Допусти тепер, бо так годиться нам виповнити цю правду. Написано, хлібом самим буде жити людина, але кожен псалом, що походить з Божих, що написано, не спокушуй Господа Бога свого. І ти, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Покайтесь, випили з Царства Небесне, йдіть за мною, я зроблю освітцями людей. Блажені Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені смущені, бо вони будуть тішені, блажені лагідні, це спадкують вони. Блажені голодні, справні правди, бо вони будуть нагодовані, блажені милостиві, бо помиловані не будуть, блажені чисті серця, бо вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, вони синам Божими стануть, блажені голодні за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, та й гнати вас будуть. І будуть облуду на вас наговорювати всяке слово ради мене. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика на небесах. Та гнали пророки, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зітріє, то ще населити її. Не придасться вона ж ні наші, бачу надвір була висипана та потоптана людьми. Бо є світло світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не запалить світильника, що поставити його під посудину. А у нас свічник світить на всім домі. Так нехай ваше світло світить перед людьми, що ми бачили ваші добрі діла та прославляли оча вашого, що в небі. Не подумайте, ніби я розумати сконь проти прийшов. Я не мати прийшов, але виконати. Справді кажу вам, не конева земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. То порушує там немецьких заповідей, людей так навчить, то ви не менший у Царстві Небеснім. То виконайте, навчить, то стане великий в Царстві Небеснім. Кажу вам, коли праведність ваша не привищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Почули, що було наказане, не вбивай, якщо б'є, страждає в судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на брат свого, страждає вже судові. Кожен брат врака, страждає в Верховному судові. Кожен дурний, страждає гієнні огненні. Тому, коли версеш ти противника дара свого, і гадай, що брат щось має на тебе, залиши удара свого перед противником, і тоді примирись перше з братом своїм, тоді повертайся принес свого дара. Морись з своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі йшти, що тебе супротивник тоді не віддав, перше прислужникові тебе не передав, що тебе до в'язниці не кинули. Раді кажу тобі, не вийдеш звідти і покинь, не засити останній розшелюха. Чули, що сказано, що не перелюбу. Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з справедливістю, то вже вчинив з нею перелюб серед своїм. Коли праве око тебе спокушає тебе, то вибери кинь в себе. Краще тобі, щоб і на один своїх членів, ніж я на сетіл твоє було кинене. Як правиця тебе спокушає тебе, і від неї кинь в себе. Краще тобі, щоб на один своїх членів, ніж я на сетіл твоє було кинене. Скоро сказано, хто дружину свою відпускає, не хитайся листа розбудовував. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім про не розпусти, то й доводить її до перелюбу. Хто з відпущених бореться, зачин перелюб. Ви чули, що було страждання наказане. Клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клястися зовсім, ані небом на престол Божий, ні землею, бо підніж огляніки оце, ані Єрусалиму, місто царя великого. Клянись головою своєю. Бо навіть однієї волосинки не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слово буде так, ні, що ти ще не все тепер лукаво. Тут сказано, око за око, зуб за зуба. Я вам кажу, противити злому. Якщо вдариш, то вправо туди, ставимо другу. Щоб позивати за нашу родину, прощаємо. Насилувати буде по дорозі на милі одну, і на дві. Попрости то дай, хочу позичити в тебе, не відвертайся від нього. Тут сказано, любить свого ближнього нашого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Дайте тих, хто вас проклинає, ворогів проклинають вас, моліться тих, хто вас переслідує. Тому будьте синами Отця вашого, що в небі, і наказує сходити сонце своєму над ними добрими, дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите їх, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. Що вони саме митики роблять, привітаєте до гріхів своїх, то щось особливо роблять. Пане чи не так, тож будьте досконалі, досконав Отець ваш Небесний. Бережіться веселя своїми милостями братями, що бачили вас, та як ніби не матимете нагороди від Отця вашого, що в небі. Тож
коли чините милостиню, не сорми перед себе, як то робить у тілці міри, по селах та вулицях, що бачать люди. Правді кажу вам, не маєте це нагород свою. Ти коли чиниш милостиню, не знатиме дів рука твоя, що родить правиця твоя. Таємно була твоя милостиня, а отець, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитися, то не будьте як тілці мір, що люблять ставати і молитися по селах та на професіях, що бачать люди. Правді кажу вам, не мають вже нагород свою. Ти коли молишся, веди свого вірші, не зачини свої двері. Молися оцею своїм, що в тайні, а отець, що бачить таємний, віддасть тобі явно. А як молиться, не прикається зайвих ті поганий, бо думають, їм вони будуть вислухані своє велимовство. Тож не подивляйся їм, знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на землі на небі. І в наш щодень дай сьогодні, і прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. До людям просить пророк їхній, просить вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не просить вам пророків ваших. А як постите, не будьте сумні, як у тілці мірі. Не позміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають вже нагород свою. А ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб ти посту свого не вияв людям, оце своїм, щоб тайні, а ти ж хоч таємний дасть твій явно. Складайте скарби собі на землі, не смійте ржати, злодії підкопися та вкрадають. Лайте ж скарби на небі. Ви мені ржають на нижчі, та злодії у них не підкопися та не крадуть. Оскаржуй на вас серце твоє. Око то світильня тіла. Око тебе буде здорове, тіло буде світле. Коли твоє око лихе було, то це тіло тебе буде темне. Тож, коли світло, що тобі є темрява, то кажете, велика темрява. Ніхто вам по нам жити не може, бо воно зненавидить, а другого буде любити. Або ви триматися одного, другого сміхти, не можете Богові служити і мамоні. Через це кажу, не журіться про час, і кажуть, що не їсти, що не пити, ні про тіло своє, в чому не дягнемось. Бо ж всього того погане шукаєте, а знаєте, ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше царство Боже, правди його, все вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день сам про себе потребується, досить для кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас. Твою міру будете мірити, такою відмірять і вам. І чого в оці брата свого ти заслугу бачиш? Володиш у власному оці не чуєш. А як скажеш до брата свого, дай я вийму заслугу з ока твого, коли він колода у власному оці. Лицеміре, вийми першу колоду з власного ока, потім бачиш, як винітиш заслугу з ока брата свого. Не кидайте святого псам, не розсипайте перед своїх перед свиньми, що вони не розтоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, і ви нам дано, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. У кожного просто держа, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Якщо серед вас є людина, що подай своєму синові каменя, коли хліба просите він, або коли риба просимо, дасть їм гадину. Тож, як ви, бувши злі, потрібно добрі дари своїм дітям давати. Скільки ж більше Отець ваш Небесний, дасть добротим, хто проситиме в нього. Сьогодні бажаєте, щоб вчинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому законі пророки. І хоч снів річну. Просторі ворота, широко дорожчі, ведете погибелі, неї ворота ходять. От снігі ворота, скалі дорожчі, ведете життя, і мало таких, що знаходять її. Бережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у день вечір, всередині ті живоки, по їхніх плодах ви знаєте їх. Бо хіба виноград на тернині збирають, фіги з беляків? І кожне дерево добре розвить добрі, дерево зле роблять великі. Не може дерево добре родити плод лихого, а не дерево зле плодів добре ходити. І всяке ж дерево, що добре плод не родить, зрубиться, та гоні кидає, тож по їхніх плодах ви знаєте їх. Не кожен каже до мене, Господи, Господи, йде царство небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Коли прийде до мене того дня і скажуть, Господи, Господи, хіба в нас ми прокували, хіба в нас демонів ми вганяли, хіба в нас чудо велике творили. Мені волошуйте її, я ніколи не знав вас, свідіть мене всі причини беззаконня. Тож, бо той чоловік, що слухає цих мислів та виконує їх, і чоловіка розумного, що світін збудував на камені. Коли нас виборолися річки, і буря знялася, тоді відкилась, він не впав, а на камені був і заснований. Той чоловік, що слухає цих мислів, велик не виконує, тоді чоловіка не бачено, що світін збудував на піску. Коли нас виборолися річки, і буря знялася, тоді відкинулася, і не впав, велика була руїна його. Господь пастир мій, я ніякого нестачі не матиму, він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, підкріпляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долину смертної тіні, не забудь злапати зі мною.
І жезлом твій посох вони заспокоять мене. Ти приготував для мене трапезу, при виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене всі дні мого життя, я прибуду в домі Господньому повік. Любить нас Господь безмірно, як любить Він. Завжди ласкаво і вірно, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. На хресті був Ісус в стражданнях, як нас Бог полюбив. Бог дав вірним оправдання, як нас Бог полюбив. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Люби Господа Бога твого, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душою своєю, всією думкою своєю. Це найбільша, найперша заповідь. Друга однаково з нею. Люби ближнього свого, як самого себе. На двох усіх заповідях весь закон і пророки. Стоять! Що ви думаєте про Христа, чий він син? Як же то силою духа Давид його Господом зве, коли каже: сказав Господь Господу моєму, сядь по праву сторону мою, поки не положу я ворогів твоїх під ніжком ногам твоїм. Коли він зве його Господом, як же він його син? Своїми словами, Бог є любов, мир на Ізраїля мешканця Єрусалиму, не видавайте злом за зло, дві лепти півної дві пам'ятать. Більше всіх дала, всі відлишки давали. А вона, те, що вона мала на день прожиття. Дві роги Йосипа, ці народи всі колені вони, не храмові манасіні. До домашніх торгують це гірше невірно. Алілуя! Алілуя! Амінь, амінь. Шалом.